це київська швейна фабрика «Ластівка». З 1919 року тут шили костюми, сукні і пальта, які носили на території всього Радянського Союзу. А це одеський ринок «Сьомий кілометр» у 1991 році. Початок ери турецьких джинсів і китайських пуховиків, яка триватиме багато років. До спалаху 2014-го. Це історія про нову українську моду. Переломный момент, мне кажется, наступил в 2014 году, с началом войны, вот волна национального подъема, интереса к своим, как бы, что мы вот крутые, мы сильные, независимые. До 2014 року, як такої, моди демократичної не існувало. Да? Існувала мода тільки для подіумів, як ми пам'ятаємо, а моди для життя її просто не було. Це створило певний бунт. Спочатку просто друкували футболки з гербами, з вишиванки і так далі. З'явилася потреба в ідентичності в нашій. Якщо це було зроблено в Україні, дайте дві, все купували, що тільки можна. До 2014 року такої опції, як носити український одяг, фактично не існувало. Нова вулична мода спалахнула в Україні за останні 8 років. Втім, вона має свою велику передісторію. Починаючи з радянських часів, Україна була таким центром легкої промисловості, однією з республік, де розвивалась легка промисловість. Тому сказати, що вся сучасна українська фешн-індустрія виникла з нуля на рівному місці неможливо. І, в принципі, так не буває. За радянських часів, безумовно, мода не була масовою. Да? Це був такий чисто експортний політичний продукт пропаганди. Ще до Радянського Союзу наймодніші київські пані вдягались в Парижах, Берлінах і Лондонах. Але з приходом радянської влади про моду на багато років забули, бо вона вважалась буржуазним проявом Заходу. Численні фабрики легкої промисловості почали відшивати одяг, який доносив ідеологічно правильний образ радянської людини. Ще у 80-х в Україні працювало понад 150 швейних виробництв. У Львові, Києві, Донецьку, Дніпрі, Одесі і Харкові працювали будинки для моделювання одягу, де українські конструктори створювали колекції, балансуючи між буржуазною модою і пристойним радянським образом. Українські швейні фабрики виробляли 20% всього одягу в Радянському Союзі. Тут шились костюми і сукні, куртки і пальта, які потім можна було побачити на вулицях міста. Щомісяця фабрика шила вироби з 425 тисяч метрів тканини. Щороку експериментальний цех випускав до 160 моделей одягу. Вироби веселки продавалися в магазинах Прибалтики і Москви. А у 90-х фабрика перейшла в режим виживання. З початком незалежності більшість фабрик зупинила роботу. В країну хлинули контейнери з Китаю і Туреччини. Історія вуличної моди в Україні, не в радянській Україні, а саме в незалежній Україні. Це така історія, яку я би не наважилась назвати цікавою, тому що для мене вона, скоріш виглядає як трагічна. Українські бренди мас-маркету, а тоді це були фабрики, які ще залишилися з радянських часів, вони програли український ринок турецьким, китайським брендам просто завдяки тому, що кордони були абсолютно відкриті і незахищені для контрабандних товарів, за яких ніхто не платив ніяких податків, які привозили сюди тоннами, які привозили сюди контейнерами, якщо ми говоримо про Одесу і так далі. Це дуже сильно відкинуло українські такі масові демократичні бренди на багато років. Неможливо було створювати щось конкурентно спроможне по ціні. Я не кажу про інше.
ні про якість, ні про креатив, тобто ні про дизайн. Я кажу тільки про ціну. Неможливо було конкурувати з турецьким і китайським одягом, який міг продаватися за будь-яку ціну. 90% знижки в 90-х роках все одно давало прибуток тому, хто привіз це. А завіз сюди нелегально, без податків, без всього. Насправді були якісь такі залишки, скажімо, таких ще радянських фабрик, були такі поодинокі ательє. І що саме цікаве, що навіть ті, скажімо так, українські виробники, які були на той час, вони соромились називатися українськими виробниками. Тобто на той момент репутація українського виробника була настільки низькою, що просто про це не говорили і маскувалися за італійськими брендами, там, ще якимось, тільки не українськими. У нас нет, не гордятся. Во Франции, если это французское, все такие, это наше. Типа, там Америка тоже, made in USA, типа, все это знак качества. Типа, сделано в Украине, типа, только, не знаю. Отношение, странное отношение к своему. То есть люди не доверяют, это просто исторически так сложилось. Нет вот такой идентификации, которая, типа, что вот это наше, это круто. Типа. В Италии, допустим, все, что связано с фэшном, поддерживается. Субсидируется, потому что им важен этот бренд Made in Italy, и они хотят, чтобы он развивался, поэтому все эти фабрики на дотациях. Чтобы это не было фабрика, показ. И тут смешно, когда ты это узнаешь, ты такой, они там и так крутые, у них еще есть, типа, деньги от государства, а мы тут с ними пытаемся, конкурировать. Тягаться, да. Просто из своего кармана, еще и вопреки, и мы такие, но все равно делаем, потому что, а что еще делать? Нам нравится. Хоча в Україні більше сотні років існує потужна культура швейного виробництва, з початком незалежності створити бренд Made in Ukraine на базі старих радянських фабрик не вдалося. По-перше, через конкуренцію з дешевою китайською контрабандою, а по-друге, через відсутність в Україні знань про те, як створювати емоційно привабливі бренди. Ця швейна фабрика обшиває дитячим одягом Данію, Німеччину та Америку. Шиють для відомих європейських брендів. А от до Львова одяг, якщо й повертається, то вже із закордонною лейбою і за європейськими цінами. Українські фабрики, щоб утриматись на плаву, почали відшивати одяг для Європи, конкуруючи з країнами з Південно-Східної Азії за рахунок економії кількох центів на виробі. Так, в європейських магазинах з'явились куртки і сукні Made in Ukraine, що могли коштувати сотні доларів, хоча відшивались на наших фабриках за копійки. На мою думку, абсолютно логічно для нашої держави те, що в нас має бути дуже потужним пласт взагалі легка промисловість, одягу, вироблення одягу, тому що спокон віків ми, мені здається, наші майстри найпрофесійніші, наші конструктори найпрофесійніші, наші підприємства були найпотужніші, вони відшивали найкращий одяг для світових брендів. Шанел шився в Києві, Бос і в Києві, і в інших містах шився. Левайс вшилися в Одесі, Ерме теж в Києві відшивалися пальто. У нас все найкраще для цього є і майстри, і професійність і так далі. Доки масове швейне виробництво в Україні було зайняте виготовленням одягу для європейських брендів, у 1997 році всередині країни почалась інша історія. Історія української моди прет-а-порте. Тоді в першому Ukrainian Fashion Week брали участь 13 брендів. І я завжди посміхаюсь, тому що люди по-різному реагують на цифру 13. Для нас вона виявилася щасливою. Я знаю цю історію. Мені розповідала Ірина Данилевська про те, як в квартирному офісі журналу, здається, ще на той момент Єва, вони з Сонією Забугою писали лист в французьку палату моди Haute Couture. Не знаю, чому саме Haute Couture, мабуть, просто були контакти саме палати моди Haute Couture про те, як робити тиждень моди взагалі. Ірина розповідала, як по них починає друкувати факс. І вони дивляться на перший шмат паперу, і там статут Паризького тижня моди. А папір закінчується. Тоді в хід пішли абсолютно весь папір, який був в будинку, і
Мабуть, з цього моменту, з передачі статуту Паризького тижня моди в руки Ірини Данилевської, розпочався шлях прет-а-порте в Україні. И я прям очень хорошо помню там конец 90-х в украинской моде, потому что моя мама была корреспондентом отдела культуры газеты «Вечерние ведомости». Я очень часто ходила с мамой на работу, и там украинский фэшн-вик я помню, прям, наверное, класса с 3-го. Это, конечно, очень меня впечатляло. Я пам'ятаю свій перший похід на тиждень моди і те, як я без квитків намагався пролізти на показ Літковської, де в неї було фантастичне шоу. І я таки знайшов можливості знайшов чорну шпарину в забудові в павільйоні, де можна було пройти через ліса і біля пушкарів, які з пушками висвічували подіум, вилізти і пролізти в зал. Всі знали, що там буде феєричне шоу, і воно дійсно було фантастичним. По подіуму була зроблена конструкція для стікання води. На задніку подіума стікала кров в цю воду, червона фарба. І виглядало це... Навіть зараз сижу і мене знову ж таки спирає дух від цих спогадів. На подіумі Ukraine Fashion Week, там, коли йшов сніг, то йшов сніг. Коли там був попіл і вітер, як у Володі Подоляна, це був справжній попіл. Це були там, не знаю, десятки кілограм паперу, які були спалені перед тим, як застелити цей подіум. Коли у молодої Лілії Літковської вона сказала, що мені треба, щоб був смітник з сміттям, то волонтери Ukraine Fashion Week ходили і збирали по всьому парку Пушкінському, ми тоді були там, збирали сміття. Помню, что мы пытались прорваться на показ Анисимова, Сергея Бызова, Лилии Пустовит. Это были прям вау для нас фигуры, очень значимые. Лилия Пустовит работала с этническим наследием, это было очень классно, у нее получалось. Але починалося все з того, що ми поставили собі за мету в першу чергу зробити українських дизайнерів відомими. Нам дуже важливо було, щоб до українських дизайнерів ставились як до celebrities. З одного боку, ми робили все, щоб дизайнери працювали, щоб вони відчували, що вони запотребовані, що вони потрібні людям, що вони потрібні пресі, що вони точно мають бути впевнені, що раз на півроку відбудеться Ukraine Fashion Week, і вони зможуть показати свої колекції. И я не могу сказать, что я изобрел платформу или там я изобрел какую-то линию лацкана, потому что на самом деле ничего изобрести нового нельзя. Можно только показать моду с твоего угла. Да красота, наверное, я не знаю, в идеологической ценности этой одежды. Это была передача, которая выходила на телеканале Интер, телевизионный центр моды. Я приветствую вас, вы смотрите телевизионный центр моды. То есть, когда кто-то, не знаю, 98-9 год, тут какая-то вообще голь, а эти люди там ездили в Париж и брали там, тогда кто был там, Ферре, да, Готье, и они со всеми ними разговаривали. И мы это все видели утром в воскресенье, где там в 2 часов, по-моему, утра выходила эта передача. И я, конечно, была там, прилеплена к телевизору, и что-то там, какое-то было какое-то окно, что-то невероятное совершенно. Совершенно не похоже на то, что мы вообще видели, в принципе, тогда с экранов телевизора. Мне кажется, есть 2 знаковые фигуры. Это Ирина Данилевская и Дарья Шаповалова, которые основали в свое время недели моды, которые, мне кажется, момент, когда они между собой конкурировали и были параллельны, это был как раз пик развития украинской моды, потому что была создана очень конкурентная среда, появилось очень много дизайнеров, и в целом это стало все становиться похожим на индустрию, а не на хобби жены футболиста, как это было до этого. Після українських тижнів моди почали з'являтися і інші події, що рухали індустрію не лише в Києві, а й в інших містах. Проте український одяг все ще існував лише в рамках подіумів і не виходив на вулиці. Были дизайнеры, мы кстати, это с Тарасом обсуждали, что были эти все дизайнеры там до 5-го года,
ну, те, кто участвовал в украинских фэшн-виках, они же, одежда была недоступна. Ну, то есть там и цены были какие-то нереальные, и вот я, как обычный потребитель, ну, я бы себе их не купила ни за что. Они не подходили ни по стилю молодежному, современному, ни по доступности. В школе молодежь, ну, то есть одноклассники, вот, например, одевались, тогда уже заходили там Беннеттоны, Мэксы. Это был стрит, ну, то есть это было какие-то худики, свитшоты. А все, что делали шелковые платья, ну, камон, это ж не о том речь вообще. Українська демократична і вулична мода почала активно розвиватись лише через 17 років після першого Ukrainian Fashion Week. Когда это? Какой это год вообще? 2014-2013. У меня была марка, которая называлась Ксю. Я подумала, что у нас такой классный этот трезуб, просто вот как он выглядит, мне понравилось. И он такой какой-то олдскульный и вообще не модный. Ну, какой-то он как бы в параллельной реальности существует. И я подумала, что типа, у меня такая картинка была, что я бы хотела увидеть скейтера в свитшоте с трезубцем. И я начала над этим работать. Мы начали выпускать коллекции. Антон сделал его таким плавленным. Таким, это типа огонек. Да, ну, типа он был такой странной формы. И вот как раз эта комьюнити, в которое я целилась, киевская андеграундная тусовка, она как раз и приняла эту эстетику, и они начали их носить. И мне это очень нравилось. Потом случился Майдан, и эти же ребята бросили свои скейты и пошли на Майдан Незалежности в этой одежде. Ну, потому что это было абсолютно органично. Мы просто не успевали их шить, потому что никто тогда не делал эту одежду. Но потом у меня начались заказы в директ, там, не знаю, отправьте 20 свитшотов в Верховную Раду или там куда-то в Кончу Заспу. И я поняла, что это уже вообще далеко от того, куда я целилась, от той аудитории, и что там размеры уже пошли 5XL. Ну вот прям я поняла, что это совсем другая аудитория людей. И из какой-то очень модной штучки она стала массовой, а потом она как бы стала, как это назвать, как слово? Зашкварной. И я поняла, что это уже вообще мне не принадлежит, это просто как бы все. Мне надо просто отойти в сторонку, и пусть там дальше остальные подхватывают и модифицируют этот трезуб по-своему. И, в принципе, это и послужило какой-то точкой закрыть бренд, который был до этого. Потому что, мне кажется, это был просто пик его развития. Это лучшее, что можно себе представить. Просто 1000 людей в твоем свитшоте выходят на протесты. Хотел купить футболку девушке своей. И столкнулся с тем, что кроме как каких-то футболок с нелепыми принтами, ничего не было во всем интернете. Как-то возникла идея, что надо как бы эту нишу заполнять, делать разные принты на разные темы, но какие-то более уже изысканные. Запустили первую коллекцию, и как-то она вся не пошла, и мы ее очень долго продавали, и никому это не надо было. Вот. Но я був упорний, і ми продовжували долбити. Нещодавно я зустріла свого батька, і він був в старій колекції футболки «Синдикат» «Русь в вогні». Це ж поважаємо таке. Це був такий один із самих перших українських стрітвір брендів. Вони робили спочатку футболки, світшоти з дуже смішними принтами. Хоча ще був такий маленький, дуже класний бренд худі, він так і називався «Худі». І в мене були худі з коктейлями Молотова. Я нещодавно знайшла, і дуже класний вишитий, і коктейльчик такий маленький. Здесь мы будем думать о 90-х годах в культуре, кто был потребителями. Да? Деньги были, мы понимаем, у кого. Да? Кто там приватизировал первый там, какой-нибудь там, как химический завод. Покупали ли эти люди там дизайн? Я думаю, что они покупали те знаменитые малиновые пиджаки Versace. А тут вдруг как-то вылупилось наше поколение, которое явно было не очень благополучным, да? Но появилось как бы поколение, которое очень талантливое, очень дикое. И мне кажется, благодаря этому фундаменту, который был заложен в 90-е годы, у нас появилось то, что вы называете этим спалахом. Свобода выражения, какая-то такая, в хорошем смысле слова, дерзкость и такая, не знаю, креативность, смелость людей. У нас це два слова: intelligent provocation, розумна провокація, і
Все, що ми робимо, все, що я роблю, я завжди перевіряю цим мірилом, пропускаю через цю фразу. Навіть на нарадах дуже часто у нас можна почути фразу «це недостатньо intelligent», або «це занадто provocation», або «це недостатньо provocation». Тобто ми завжди балансуємо на грані дозволеного і шукаємо ось цю таку нову сексуальність між жіночою привабливістю і вульгарністю. Балансуючи між цим, ми знаходимо щось нове. Не было мужских брендов. Ну, то есть, в принципе, «Синдикат» был одним из первых, ну, если не считать Riot, то одним из первых брендов, марок одежды, кто позиционировал себя как чисто мужской, ну и потом уже унисекс. У Тараса сразу шло, что это был мужской бренд, но аудитория всегда делилась на два. То есть половина девочек, половина мальчиков. То есть девочки покупали мужское. Сама идея с одеждой мне нравилась с периода, когда мы ходил на футбол, все хулиганские дела. И там знакомился с какими-то брендами, которые всякие Stone Island и тому подобное. Вот. Потом вникал в историю этого всего. Вот. И как-то пришел к тому, что захотелось попробовать. Вот. То, что мне нужно было там на каком-то этапе, это там худи с балаклавой, там с маской, потому что мы там брались на улице, и я себе придумал, что вот это будет там камеры не будет, это как-то там фиксировать твое лицо, какая-то такая юношеская история. Вот. И из России мой друг привез худи, такую с маской. У нее молния доходила до переносицы, и когда ты дерешься, то часто эта собачка оставалась в переносице. Вот. И я сделал такую маску, которая решала этот вопрос, и потом что-то посмотрел, думаю, прикольно. Потом что-то еще что-то сделал, и в итоге сделал первую коллекцию. История начиналась у меня дома, наверное, да. Когда мы с Катей были в тот момент пребывали без работы. Такое было пространство для того, чтобы начать что-то заново. Вот, и мы так как мы сидели дома, понятное дело, что мы одевались в такие биклиповские луки, знаете. Такую жили жизнь. Потом как-то мы с Катей, это была рождественская ночь, с Катей, с нашими друзьями посмотрели кино, в котором называется «Кудряшка Сью», такие 90-е, очень классный фильм, в котором мы увидели, у нас почему-то в нашей памяти отложился этот халат на очень красивой женщине, она в такой красивой квартире с этим халатом. И вот мы начали с Катей вести диалог о том, что, как же классно, когда ты дома так выглядишь, как же важна эта культура дома. Потому что мы больше и больше, как поколение, сейчас работаем из дома. Да? У нас очень много быта, все это в наших квартирах, в наших домах. Вот. И был у нас такой диалог. На следующий день Катя мне позвонила и сказала, что ей приснился сон. Видимо, на фоне этих общений, халата, что она стоит посередине фабрики, и вокруг нее летают пижамы. Ксюша, все время делала какие-то надрезы на вещах. Да еще до этого. И оно, как-то жило, но особо не стреляло. Потом она сделала, это штаны, такие шорты, юбка, штаны с прорезями на коленах. Тоже тишина, но критики из фэшна, они такие заметили эту вещь. Сказали, это прям новый силуэт какой-то, прям что-то случилось. Тут Ксюша решила сделать из джинс, но из старых винтажных просто перешить, чтобы, просто у тебя был сэмпл один, и поехали его продавать, показывать в Париж. И пришли японцы, там есть один топовый авангардный байер. Они спрашивают, из чего это, мы же не будем врать, мы говорим, это из переработанного, из старых джинс. И они такие, круто. А мы думали, что мы вернемся и просто закажем новые. Так мы встали на эту дорожку, где мы перерабатываем из джинс, в принципе, какие-то вещи старых, делаем новые. Бренди, що створювали одяг задовго до революції, після 14-го року нарешті знайшли своїх покупців в Україні. По-перше, через попит на все, що було зроблено в Україні.
А по-друге, бо на них звернули увагу за кордоном. Ну, так совпало, что у нас как-то развитие индустрии было на пике. И плюс вот эти события, они внимание всей мировой общественности развернули на Украину. Она стала писать американский Vogue, Daily Telegraph, New York Times. Именно в контексте не просто политики, а еще и что в культуре происходит в этой стране. И как ситуация политическая влияет на развитие разных индустрий креативных. И дизайнеров начали приглашать. Ну, то есть мы должны быть благодарны этим событиям, потому что... Ну, сложно сказать, получилось бы у нас без этого вот сделать именно прорыв. Скорее всего, нет. На той момент було не так багато українських брендів. Всі були по якихось таких підвальчиках, невеличких шоурумах, офісах. Тобто, якщо ти хотів вдягти і купити український продукт, це цілий квест потрібно було пройти, щоб це знайти. Саме тоді з'явилася ідея в нас об'єднати і покупців, у яких був запит, і виробників. Ми об'єднали їх всіх на одній платформі, і ми зробили її зручною. Коли ми починали наш перший маркет, було близько 80 виробників. Наразі ми працюємо більше, ніж 3000 виробників, їх стало набагато більше. Вони почали теж відкривати свої невеликі шоуруми, вони почали колаборувати з відомими фешн-дизайнерами, про них почали писати за кордоном. Тобто не тільки про відомі ті подіумні бренди, про які давно, в принципі, писали, а саме про демократичні бренди. Їх почали носити відомі, скажімо, відомі особи, там зірки шоу-бізнесу чи політики. От до 2014 року ніхто взагалі не думав навіть про українського виробника, або навіть соромились цього. Потім це стало дуже патріотичним. Потім в 2015 році це стало трендовим, модним. Потім це стало в 2016 році таким мейнстрімом. Вже це стало, в широкі маси пішло. А в 2017 році це стало нормою. А мне кажется, все равно недостаточно. Можно точно недостаточно, конечно. Брендов. Работаем с дистрибьютором в Китае. Мы отправили коллекцию, и у нас они написали, никто ничего не заказал, ни один магазин. Для нас это прям очень большой провал и шок. И мы сделали звонок, чтобы обсудить, почему. И они объяснили, что поскольку грядет экономический кризис, и все это понимают, китайцы как бы внегласно, там правительство, конечно, очень над этим работает, над промытием мозгов, но все байеры, они как бы, не договариваясь между собой, решили, что они будут инвестировать свои деньги в китайских дизайнеров. И они либо в дизайнеров, которые производят в Китае. Просто чтобы деньги остались в стране. И это очень классная позиция. Мне кажется, что нам не хватает такого, очень не хватает. То есть, когда ты можешь пойти в Зару, купить за 3000 гривен куртку, и ты можешь найти такую же куртку какого-то харьковского бренда, то нужно покупать у харьковского бренда. В нашій країні, на жаль, є певний комплекс меншовартості. Ми вважаємо, що десь там краще в інших світах, але це не так. Ми круті, в нас є багато крутого продукту, нам є чим пишатися. І я часто помічаю, що в нашому магазині на Хрещатику 34 є 50% десь іноземців, покупці – це іноземці. Вони просто в захваті від цього продукту. Вони пишаються ним більше, ніж ми самі пишаємось, розумієте? Поява «Всі свої» львівського One Day Shop, одеського Гешефто та інших дизайн-маркетів народила велику кількість локальних брендів одягу, що почали швидко розвиватись, отримавши майданчик для збуту товару. Слідом за дизайн-маркетами з'явились шоуруми окремих брендів, а також триповерховий магазин «Всі свої» на Хрещатику, який став настільки популярним, що тепер потребував системного оновлення колекцій та набагато більших масштабів виробництва. Ми маємо розуміти, що бренд може нас забезпечити необхідною кількістю товару, що він привезе не 3 футболки, які дуже швидко продадуться, а привезе достатню кількість речей, глибину розмірної сітки і тощо. Тому що в домі і декорі ми стикалися спочатку, і тут в цьому магазині одягу теж, що бренд привозить свої чудові розписні тарілки, їх відразу купують в перший же день. Він каже: Боже мій, як же їх купили? Я ж їх 3 тижні малювала. Що ж мені тепер робити? Тобто вони раніше не розуміли, не були готові до цього. Коли ти стаєш популярним, це
частина справи. А чи можеш ти, так сказати, сленгом вивести? Чи можеш ти потім відшити для великої кількості ретейлів? Чи будеш ти встигати? Чи будуть у тебе дійсно реальні потужності виробництва? Це вже інше питання. Люди, когда стартуют в какую-то марку одежды, они очень романтично по этому поводу они настроены. думают, что это... Да, у нас большая проблема, что у нас, мне кажется, какой-то перевес в сторону креатива, дизайнеров, фотографов, стилистов и так далее. Но у нас абсолютно не хватает менеджеров, крутых логистов, администраторов производств, не знаю, закупщиков и так далее, которые бы могли поддерживать весь этот творчий потенціал. Безперечно, питання освіти в нашій державі, відсутність кадрів, так, тому що всі кадри в цій індустрії у нас це люди, які займалися самонавчанням або отримали освіту за кордоном. Тому що на сьогоднішній день навіть в моєму вузі він зараз займається процесом того, щоб створити ту спеціальність, яка буде схожа за аналогією там Сен-Мартінсу на спеціальність там дизайнера одягу, щоб створити інші напрямки, такі як фешн-маркетинг, фешн-журналістика і так далі, щоб це вивчалося на рівні університету. Але це досить непростий шлях, тому що, по суті, це індустрія, якої не існувало в нашій державі. Тобто вся система освіти була заточена, скажімо, більше на легку промисловість. Ну, типа, глобально проблема была, как я ее видел на тот момент в Украине, в том, что я каждый раз, когда приходил на какое-то новое производство, говорил, я хочу отшить вот это. Типа, все такие, ага, там беру, там этот. Я говорю, а чего оно? Пройма большая, ну это все такие, ну так делают. Я такой, ну ладно. Но если тете там 50 лет, то ты не докажешь, что это можно сделать. Вот. И тебе говорят, это, ну, только так. Ты такой, ну ладно, типа. Потом через год ты такой, так можна ж було зробити, оказується. І я розумію, що помісти будь-якого український бренд в інші умови, скажімо, результати можуть бути неймовірні. Ті тканини, з якими працюють українські дизайнери, це все імпортні матеріали. Тому що немає виробництв, які виготовляють такого рівня матеріалів в Україні. І тому український дизайнер стикається з таможнею, з тим, щоб виробити якісний одяг, йому потрібно спочатку ввести матеріали, потім виробити з нього одяг і вивести цей матеріал. Це набагато складніший шлях, ніж, наприклад, для італійців, в якого всі ці фабрики під боком. Ну, я помню, я общалась с дизайнером из Грузии, с Татуной, и она рассказывала, что у них абсолютно, они делятся всей информацией, грузинские дизайнеры, что они понимают, что они очень маленькая страна, что, ну, если они не объединятся, они не будут никому, ну, они ничего не добьются поодиночке. И поэтому у них, она говорит, что мы, и там, если кто-то закупает ткань, мы там одним контейнером везем и потом на всех делим. Ну, не знаю, какие-то вот такие именно бытовые вопросы, которые проще решить коллективно, они это делают. И меня это очень вдохновляет. Мне хочется тоже, чтобы мы как-то перестали смотреть друг на друга как на конкурентов, а все-таки больше как на коллег. Ну, не знаю, мне кажется, как-то все стали какими-то более цивилизованными. Люди начали как-то очень осознанно подходить к продукту, который они создают. То есть они начали все-таки создавать какое-то не в контексте, типа я хочу там сшить юбку, вот я сшил юбку, я юбку продал. Я вижу, что за это время появились бренды, у которых есть абсолютно четкая идентичность, там эстетика. Есть такое украинское слово, хорошее украинское, вылюднилы. Во-первых, я хочу отметить невероятное как трудолюбие наших дизайнеров и они все очень упрямые люди. И 10 раз тебе сказали нет, ты все равно пишешь 11-й имейл. Ну, и вот это вот, оно и двигает нас вперед, то, что мы не опускаем руки. Ну, просто дорвались и, ну, короче, есть еще энергия на это. Ну да, как будто для нас это новый мир. Там, где фэшн и так существует, там дизайнер может сказать, я устал, я там 2 года пойду, ничего не делать не буду. Ну, типа, вы мне все надоели. У нас так нельзя сделать. Да, у нас есть азарт у всех к этой индустрии. Мы ее еще не до конца поняли, как она работает, и мы туда как бы все стремимся.
Нова українська вулична мода з'явилась як стихійне явище, що одночасно народило лавину локальних брендів. Українські виробники, озброївшись інтернетом, самостійно вчилися створювати бренди, моделювати одяг, працювати з підрядниками і налагоджувати виробничі процеси. Межа між високою подіумною і демократичною модою почала розмиватись, а велика кількість українських брендів набирала популярність за кордоном. А на сьогоднішній день українські бренди можна зустріти в усьому світі. Українські бренди реалізують тиражі, масштабні тиражі речей найвищої якості. Ксенія Шнайдер, Руслан Багінський, Сліпер, Янкі, Бевза, Пустовіт, Літковська, Фролов. Ну, интересно наблюдать за эволюцией. Да. Ты можешь начинать с Украины, но потом выстрелить в мир. Сейчас с эпохой интернета это очень просто и легко, с инстаграмами, с соцсетями. То есть, когда у тебя уже нету границы, ты можешь в диджитал все показывать. Тебе не нужно физически находиться где-то в Нью-Йорке или в Париже или в Милане. Ты все это можешь делать через свои социальные каналы. I'm wearing this right here. Саша Канєвський працює Кенні Веста в бренді дизайнером, одним з провідних. Так само там бренд Бевза, так, це вже резидент Нью-Йоркського тижня моди. Це, по суті, бренд, скажімо, для мене вже з українським минулим, і це світовий бренд. Є такий бренд український Вітакін, і вони якраз спеціалізуються на вишиванках. Коли вони тільки почали їх відшивати, ще не було такого буму серед українських брендів, ще не так багато людей купляли сучасну вишиванку. А вони цю вишиванку поширили в світі. І згодом про це почали писати і американський Vogue, і британські журнали, а потім британський словник вніс окремим словом, окремим терміном слово «вишиванка» як окрему частину одягу. Все возможно. Ты делаешь какую-то штуку на протяжении там какого-то времени. И потом, вот как Бакинский, типа, эту свою кепку отправил Мадонне, Мадонна чик, все уже так, в Киеве уже все эти шляпы носят, типа, то есть это уже тренд. Типа, не знаю, как на Западе, но типа в Украине, типа, вот, ну, то есть там все ходили в этих фуражках, типа, все были какими-то капитанами. Мы как-то спустя 2-3 года, мы сказать, на нашем директорском звонке обсуждали обсуждали планы на следующий год и думали, какие нам цели поставить там в плане медийным, инфлюенсерам и так далее. Вот, и мы такие, Катя говорит, надо же, наверное, это Келли Линч нам одеть, да. Все-таки наши музы, наши вдохновительницы. Мы такие, да, прикольно. И мы вот дальше продолжаем общаться, я параллельно сижу в компьютере. На тот момент я еще проверяла каждый заказ, я могла видеть там, клиента имя и адрес доставки. И во время этой же беседы я смотрю, приходит заказ, и я смотрю Келли Линч. Вот. Что это? Катя, слушай, тут заказ какой-то странный. На имя Келли Линч, но при этом покупатель другой, но Келли Линч и адрес в Лос-Анджелесе. Мы такие, Келли Линч в Лос-Анджелесе, да, живет. А что вот это за имя? Это же, видно там, что начинаем гуглить имя человека, кто купил. Это подруга ее. Вот, и оказалось, что эта подружка ей купила на день рождения эту пижаму. Но мне кажется, это классно, задача моды расшатывать вот эти привычные рамки. Не просто удовлетворять вот эту утилитарную функцию, чтобы не замерзнуть, чтобы там, не знаю, еще что-то, а чтобы что-то с тобой произошло, что-то необычное. И в этом тоже был их успех. Как раз такие девушки, которые смелые, которые готовы, что на них будут сворачивать головы, когда они будут идти по улице, они стали их заказывать, надевать, Селин Дион, например. І це теж ці джинси сразу в такий культовий статус. У нас є така одна модель бра з
кристалами і очами. Коли її створював, мені наші сейлс-менеджери сказали, так, будь ласка, можна нас попереджати, якщо будуть такі позиції, ми ж такого ніколи в житті не продамо. І після сезону продажів ця річ була топ-продажів бренду Фролов. І так це став такий шоупіс, який в нас є в кожній колекції, в різних інтерпретаціях. І він дійсно унікальний, він круто працює, і його можна носити як і відверто, так і більш як прикрасу. І мені подобається, що за роки існування бренду наші клієнти, вони теж відкрили для себе якусь нову сексуальність собі, відчуття того, що вони можуть собі дозволити носити більш відверті речі, але не виходити за рамки якихось, скажімо, етикету, норм і так далі. Мода, в принципі, перебудовується на те, що нам потрібні більше речі, які мають якийсь чи емоційний зміст для нас, чи якийсь культурний зміст, і які ми захочемо потім передавати, не знаю, дарувати друзям, передавати із покоління в покоління. Українські бренди не всі вміють так класно вплітати свої коди та ДНК нашої національної ідентичності, але коли це роблять, це дуже круто. Дівчата з бренду Гуня, вони якраз переосмислюють українські традиції. Їх основний принцип – це підтримка традицій в сім'ї. Починали вони з шуб гунь, це такі карпатські шуби, для них нікого не вбивають, там тільки катають цю шерсть, і вони виходять такі дуже великі, об'ємні, лахматі і дуже теплі. Потім вони почали робити хустки шовкові з українськими мотивами. Бренд, про який вже сьогодні згадували, Mass-Market Jewel, буквально декілька днів назад випустили дуже маленький дроп. В цьому дропі всього 2 сукні. І ці 2 сукні вони присвятили 50-річчю виходу пісні Червона рута Івасюка. І на створення цієї маленької колекції, цього дропу, їх навіть благословила сестра Івасюка, вони спілкувалися з нею. Сьогодні вийшов дуже великий матеріал на Vogue, де показані фотоархіви, яких до цього ніхто не бачив. Коли я розповідаю молодим дизайнерам, в чому успіх колекції, раніше я, наприклад, завжди казала, що це там 50/50, це, безумовно, відповідність трендам, ну і 50% – це свій власний стиль. Зараз ця пропорція змінилась, зараз набагато важливіше твій власний стиль. І якщо на початку Ukraine Fashion Week я могла би чітко розділити українських дизайнерів на тих, які працюють в сегменті арт-моди, і на тих, які працюють для бізнес-еліти, то потім, як невеличкими струмками в цю річку почали впадати інші ідеї, інші тенденції. І з'явилась чоловіча мода, як такий глобальна історія якась. З'явилась потім через певний час з'явилась така більш концептуальна мода і стала прям такою впливовою. А в якийсь момент ми почали говорити про те, що в Україні з'являються екологічні бренди, тоді ще не було цього терміну sustainable fashion, тоді ми говорили екологічні бренди, потім з'явились терміни upcycling, recycling і так далі. Не было момента, что мы сидели и решали, а мы будем эко-брендом или мы просто будем брендом. Ну, как-то это просто само собой постепенно произошло. Мы об этом поначалу вообще не говорили. Потом у нас появилось вот киевское агентство Public Kitchen, девочки. Они как бы на первой встрече, по-моему, приехали к нам в офис или что-то. И они такие, а сколько вообще... Ну, видели горы джинсов, секонд-хенда, одежды, что все это вот прям несется. Они такие, а какие у вас вообще объемы? И мы сказали, что там, наверное, не тысяч... Мы посчитали. Там типа 7 тонн. 7 тонн мы где-то в год перерабатываем. Они такие, а почему вы об этом не говорите никому? Почему никто не знает, что вы такое делаете? Мы такие, не знаю. И они, в принципе, такие, так давайте говорить. Это же классная история. Если ты уже надел этот костюмчик, да, вот как бренд, то все, будь добр, типа уже делай во всем, короче, так.
типа следить приходится за базаром и за делами. Все потому что там, не знаю, какой-нибудь Эрен Престон делает кроссовки, и они у него оформлены в пакетах лежат, в пластике. Мы так не можем уже сделать, ну просто. Потому что мы даже если сфоткаем случайно в сторис наш склад, и у нас там все в пакетах, нам уже пишут, а что это у вас все в пакетах? А все в пакетах, потому Да. что есть стандарты упаковки. И магазины, когда делают заказ, они присылают свое требование, что все должно быть в индивидуальном пластиковом пакете, коробка должна быть обернута в пленку, а потом в скотч. И ну, там история, что давайте мы вот закупили эко-скотч бумажный, давайте мы им обклеим, не принимаются. Ну, то есть их склад не примет такую посылку, например. И, ну, то есть мы как бренд там объединяемся с другими брендами европейскими, пытаемся ломать эту правило упаковки, там общаемся с DHL, сейчас они вот отменили пакеты, не только в коробку. Ну, в общем, это все меняется, но со скрипом. А часто люди не понимают со стороны, что мы просто как бы игроки в этой большой игре, и у нас есть правила, которые мы должны следовать, и мы иногда не можем это сломать. То есть ты ответственный, да, и к планете, и ко всем этим принципам устойчивой моды, но ты ответственный к своему бизнесу, к своей команде и к своим партнерам. И ты стараешься учесть интересы всех, а не просто такой «я сделаю вот так, потому что это эко». Сьогодні на наших вулицях можна зустріти людей в українських шубах і пуховиках, джинсах і сукнях, футболках і бомберах. За останні кілька років модна індустрія вийшла на вулиці і дозволила кожному з нас носити дизайнерський одяг щодня – на роботу, в подорожах, на вечірки і в супермаркет. Це сталося не за рахунок потужностей промислових виробництв і не за рахунок державної підтримки. Це сталося завдяки людям, яким просто дуже хотілося створювати одяг. Спершу для подіумів, а потім для вулиці. Звісно, українські тижні моди все ще потребують інвестицій, а масові виробництва повинні навчитися створювати власні бренди. Втім, нова українська мода вже задала високу планку. Вона розвивається і з року в рік доводить, що зроблено в Україні – це супер.